Фігуру Ісуса Христа освятили сьогодні, 19 грудня, у селі Лозова Бойковецької громади. Це вже 9-та статуя, яку встановлюють у тих населених пунктах, де компанія «Агропроцервіс» обробляє землі. Такий задум виник 2 роки тому, коли підприємство відзначало 20-річчя від дня заснування. Ми вирішили зробити те, що робили сотні поколінь до нас. Ми вирішили поставити фігуру Ісуса Христа на пам'ять і в подяку людям, які нам довірили в обробіток землю. Це не просто фігура Ісуса Христа, це дяка Ісусу Христу, нашому Господу Богу, за те, що Він дає можливість працювати нам на нашій українській землі. Генеральний директор компанії «Агропроцервіс» Андрій Баран зазначив, що фігура Ісуса Христа Спасителя буде нагадувати наступним поколінням про те, що українці – працьовитий народ. І я впевнений, що через багато років, через десятиліття, через століття люди, наші майбутні покоління, заради яких ми сьогодні працюємо, проїжджаючи чи проходячи повз цю фігуру, вони будуть згадувати про те, що тут на початку 3-го тисячоліття жили прекрасні люди, українці, які любили свою землю, які любили свій народ, які працювали заради блага народу, блага і майбутнього своєї держави. Священники разом з громадою помолились та освятили статую. Отець Ігор наголосив на важливості встановлення таких християнських знаків. І Бог щедро допомагає людині побачити плоди своєї праці. Мудра і розважна та людина, якій до думки, до тями прийшло такі великі задуми споруджувати на землях свого господарства, свого народу, для свого народу видимий знак Бога, статуї, фігурки, ікони, образи Ісуса чи Марії. Для чого? Для того, щоб Бог благословив працю рук тих людей, які працюють на цій землі. Мешканці Бойковецької громади радіють, що тепер мають такий оберіг. Впевнені, що фігура Ісуса Христа буде захищати жителів навколишніх сіл. Сьогоднішня подія, відкриття статуї Спасителя Ісуса Христа, я думаю, є дуже важливою для жителів нашої громади, тому що ця статуя стане оберегом для нас усіх, буде об'єднувати нас усіх в молитві, а також принесе мир для нашої громади. Під час заходу діти привітали гостей та жителів громади зі святом Миколая та прославили цей день піснями та віршами.